Конфлікт між Укртелекомом та Кримтелом набирає обертів. 10 мільйонів гривень заборгував Кримтел Укртелекому. Відтак, односторонній розрив угоди законний і закономірний, кажуть у національного оператора. Натомість кримський оператор звинувачує Укртелеком ледь не у здирництві. Кажуть, відключення відбулося після того, як Кримтел відмовився продати Укртелекому свою мережу. На думку юристів, дії монополіста у цьому випадку законні, оскільки під час боргових тяганин з Укртелекомом Кримтел встиг подати заяву до суду про банкрутство і зараз проходить процедуру ліквідації. 1 серпня Укртелеком в односторонньому порядку розірвав угоду і залишив 20 тисяч кримчан без зв'язку та інтернету. Всього в Криму близько 300 тисяч абонентів фіксованого телефонного зв'язку. Кримтел працює переважно в Сімферополі.